Законова декор – ідеальне рішення для приготування різних кулінарних страв. Витримує температуру мінус 25 плюс 220 градусів. Його можна використовувати в духовій шафі, микрохвильовій печі, а також можна заморожувати, наприклад, рулети. Також його зручно використовувати для приготування суші замість бамбукових серветок. Силіконова дека легко миється, не треба змащувати олією або іншими жирами. На деко можна випікати бісквіти, яєчний рулет, м'ясні, овочеві та рибні страви. Обов'язково після того, як виключили духову шафу, дайте 5-10 хвилин охолонути. Можна зберігати, скрутивши деко.